Судячи з повідомлень із лінії фронту, поява російської бронетехніки на полі бою стає вже великою рідкістю, особливо в порівнянні з масштабними атаками на початку їхнього наступу під Авдіївкою. Вау! Круто таке! Зважаючи на все, російські командири почали розглядати свою військову техніку як витратний і кінцевий ресурс, а не як нескінченний ресурс радянської спадщини. Водночас до власних людей вони все більше ставляться як до ресурсу, який можна відновити. З цим же корелює і статистика російських втрат від Генштабу Збройних сил України. Зараз ми бачимо меншу кількість спалених російських бойових машин у порівнянні з числом втрат живої сили, який збільшується з кожним днем. Великий жаль, я особисто не перебуваю на тому напрямку, тому з мого боку не зовсім коректно оцінювати ситуацію на лівому березі Дніпра. Але, в принципі, я досить добре знаю ту локацію. Там багато проток, стравіл, місць, де можна ховатися, де можна тримати певні види озброєння і наносити ворогу ключих ударів. Тому, в принципі, якщо наші зможуть закріпитися на цих островах, Дніпра, якщо зможуть забезпечувати логістику, підвоз боєприпасів, а також продовольства, то ми можемо дочекатися більш сприятливих погодних умов для продовження наступальної операції. За нинішніх обставин це робити досить складно, тому що ми бачимо, яка зараз погода, снігопади змінюються відлигами, ґрунт розкисає. Це ускладнює просування технологій та техніки. Тому нам треба чекати, коли земля достатньо замерзне, що можна було по ній рухатися, або чекати більш теплого періоду для того, щоб можна було виконувати задачі, якщо вони трошки більше. Пане Сергію, в загальних рисах, яка зараз ситуація на Авдіївському напрямку, звісно, ми чуємо, що все ж таки через погодні умови сповільнюються бойові дії, але не зупиняються. Ворог продовжує наступати на Авдіївському напрямку, і ми, звісно, знаємо, що і на Куп'янському він не полишає все ж таки надії на те, що йому вдасться провести якийсь прорив. На Куп'янському напрямку ворог намагається взяти під контроль адміністративну більшу, ніж Луганську і Харківську областями, взяти під контроль всю Луганську область. Їм це необхідно, тому що, власне, одна з причин для Путіна, яку він озвучив початком повномасштабного вторгнення, це було так зване звільнення Луганської, Донецької області. Але не всю територію, навіть Луганщину вони контролюють, попри те, що Луганщина якраз була більш швидко окупована, і ворог контролював більшу свою територію ще влітку минулого року. Тому вони будуть намагатися це зробити. Так само вони розраховують взяти Авдіївку в повне оточення. Це робиться з однією метою, що перед виборами, так званими виборами, тому що це вибори, всі показати якийсь результат, взяти ще одне місто. Це в першу чергу потрібно Шойгу, який в умовах майбутнього переформатування уряду Російської Федерації може позбутися свого крісла. Він має дуже низьку легітимність насправді серед російських еліт, але разом з тим він сподівається на те, що його залишить. Цього треба показати результат, хоча не пішли, щоб взяти Авдіївку. Тому вони це і роблять, тому що до кінця лютого наступного року проблематично буде їм продемонструвати якісь більш широкі стратегічні досягнення. Хоча, звичайно, я не виключаю інший сценарій розвитку подій, це коли окупанти спробують атакувати не з ключових міст України, зможуть або Харків, або знову Київ. Чому? Тому що вибори президента Росії – це все-таки такий собі погляд кандидатів
І, в принципі, серед російських еліт легітимність Путіна серйозно впала. Вони вирішують зараз, чи виставити званого преємника, чи залишити Путіна, чи його двійника, неважливо, як це називатись. Ну, от, фігура Путіна – це якийсь певний тимчасовий консенсус для російських еліт. Але без серйозних досягнень до фігури, яка називається Путін, Володимир Володимирович, будуть виникати питання. Ви нічого не зробили, скажуть, представники російських структур за 2 роки, нічого серйозного не захопили, крім Києва. Можливо, просто пора поставити більш молодого і адекватного. І насправді це питання буде підніматися, воно вже піднімається. Зараз немає однозначного рішення, що робити з виборами президента. Тому вони, в принципі, можуть зробити воєнний стан і вибори взагалі перенесуть. До моменту, поки російські еліти не досягнуть консенсусу щодо того, хто має правити Росію на сутні 6 років. Але ще один фактор, який мене особисто турбує, ми всі говоримо про те, що Російська Федерація не обстрілює ракетами Україну, тому що накопичували для ударів по енергетиці, щоб там одним масовим ударом намагатися все покласти. Але я не виключаю, що це спеціально робить певного моменту X, кінець лютого, для повторного наступу на одне з ключових міст України, і ракети будуть використовуватися для саме досягнення військових цілей, для ударів по військових об'єктах і для сіяння масового хаосу і паніки, а не для ударів по енергетиці. Тобто у них якісь є більш серйозна стратегічна задача, тому що вибори цього вимагають, і вибори мають дати для самих російських від питання, що робить Шойгу з Герасимовим і з Путіним. Ще б хотіла вас запитати, пане Сергію, оскільки ви директор Центру зовнішньополітичних досліджень, як ви оцінюєте, що на сьогоднішній момент наші парламентарі від провладної партії поїхали в Сполучені Штати Америки лобіювати інтереси України, а от опозиційних політиків забороняють їм виїзд, скасовують їм всі дозволи, все це робить в останню хвилину, не дозволяють сьогодні політикам, парламентарям, опозиціонерам до діючої влади виїжджати за кордон з дипломатичною місією лобіювати інтереси України? Наскільки ви вважаєте, це сьогодні є доречним і правильним під час воєнного стану? Я зараз спробую пояснити, що відбувається. Дійсно, відмовка про те, що Порошенко не пустили, щоб його не зробити жертвою провокації, виглядає трошки несерйозно, як на мене. Не знаю, хто повірить цю версію. Але ж питання, що тільки Порошенко, крім Кушченця, це теж наш опозиційний політик і, до речі, дуже потужний, як на мене, міжнародник і дипломат. Так само з великими проблемами пробивалася через кордон і добувалася від, власне, української сторони цього дозволу.